Кашлю вже немає. Ні, кашлю вже немає. Температури теж. Теж вже немає. Ще тільки слабкість залишилася. Дивіться, прийдете десь цього тижня, щоб я ще могла вас оглянути і вже тоді закрити лікарняну. Сімейна лікарка Уляна Козій консультує телефоном пацієнта. В амбулаторію чоловік звертався раніше, розповідає Уляна Козій, бо в нього були симптоми коронавірусу. Направили на ПЛР-тест, він прийшов позитивний, тоді ми до нього телефонуємо засобом зв'язку і дізнаємося, який в нього стан, повідомляємо йому результати, якщо потрібно, коригуємо лікування і продовжуємо вже лікарняний дистанційно. З 9 лютого лист непрацездатності можна оформити без візиту до лікаря, розповідає Уляна Козій. Це стосується пацієнтів, які мають симптоми ковіду чи застуди. Лікарі їх консультують в телефонному режимі, медичний висновок створюють в електронному вигляді. Направляємо на ПЛР за потреби, якщо там є відповідні скарги, і відкриваємо тільки на 5 днів. За умови, якщо ПЛР приходить позитивний, то ми відкриваємо вам лікарняний на 5 днів з моменту звернення. Якщо на 5-й день немає симптомів і у вас стан задовільний, ми можемо закривати дистанційно. Але якщо є далі симптоматика, ми тоді продовжуємо, але за умови, якщо ми вже робимо огляд. Хмельничанин Олександр Гаман відкрив лікарняний 4 дні тому в телефонному режимі. Чоловік розповідає, отримав позитивний тест на ковід. Сьогодні вирішив прийти на огляд, аби лікарка послухала. Уляна Миколаївна назначила лікування. Пролікувався зараз у 5-й день, прийшов закривати лікарняний, почуваю себе добре. Тому, в принципі, прийшов закривати лікарняний і вийшов на роботу. Так виглядає електронний медичний висновок, який створив лікар, розповідає Уляна Козій. Тут є термін непрацездатності та статус виконано. Це означає, що лікарняний отримає роботодавець. Кількість створених медичних висновків у Хмельницькій області, розповідає головна позаштатна експертка з сімейної медицини Валентина Гесаль, є у вільному доступі. На сайті Національної служби здоров'я України є такі аналітичні панелі. З того часу, як можна було видавати дистанційно листки, створено таких висновків по області 19905. Валентина Гесаль розповідає, можливість лікаря консультувати пацієнта дистанційно та відкривати медичний висновок зменшить вірогідність заразити один одного. Це скорочує і контакт пацієнта з лікарем безпосередній, і загрозу як до одного, так і до другого заразитися ковідом. Я б не сказала, що розвантажує лікаря значно, тому що на телефонні розмови трошки, звичайно, роботу полегшує. І тим більше, що лікар може зв'язатися з пацієнтом і вже і в позаробочий час. За словами Валентини Гесаль, після закриття медичного висновка лікарем, роботодавець автоматично отримає лікарняний лист. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Владислав Васильчук. Новини на Суспільному. Хмельницький.